Сьогодні в програмі: українці блокують, турки торгують. Кримські базари заполонили фрукти із Малої Азії. Сезон високих цін розпочався. Борщ стає делікатесом. В поле на електротязі. Українці збудували трактор майбутнього. Фермери багатіють, щоправда, тільки на папері. Виручка агропідприємств від продажу сільськогосподарської продукції у поточному році виросте у 1,5 рази – до 236 мільярдів гривень, порахували в Інституті агроекономіки. Найбільше виграють виробники рослинної продукції. Тваринники зароблять на третину більше, як торік. Але й вкласти у виробництво довелося у 1,5 рази більше. Ціни виросли і на паливно-мастильні матеріали, і на насіння, і на агрохімію. Україна блокує, Туреччина торгує. Поки на Чонгарі активісти не пускають фури з продуктами для Криму, Анкара годує мешканців півострова. За 2 тижні жовтня із Малої Азії до Криму доправили 400 тонн фруктів, повідомляє Розпоживнагляд. Нагадаємо, на адміністративній межі з Кримом українські активісти заблокували шляхи підвезення продуктів до півострова. Нецукровий рік. Солодкий продукт в усьому світі дорожчає рекордними темпами. Ф'ючерси на цукор-сирець за останні 3 місяці підскочили в ціні на 16% на тлі очікуваного дефіциту цього товару, повідомляє агентство Bloomberg. В Україні до кінця року також очікується подорожчання цукру. Молдавани розсмакували український сир. Південні сусіди виявилися одними з найбільших споживачів цього продукту з України. Купили майже на 4,5 мільйони доларів. За 9 місяців поточного року більше Молдови сиру купив тільки Казахстан. На 3-му місці – Російська Федерація. Загалом від початку року вітчизняні сироварні експортували сиру на 22 мільйони доларів. Сезон високих цін розпочався. Овочі в Україні подорожчали, томати наполовину, огірки на чверть. Середня ціна по Україні – 15 гривень за кіло помідор. За огірки просять 12 гривень. Пнуться догори і ціни на борщовий набір. Капуста, картопля, цибуля, морква та буряк додали від гривні до 5. Дорожчають овочі через збільшення витрат виробників на зберігання. Поява на прилавках тепличних овочів також підігріває цінники. Ці витрати вони будуть поступово акумулюватись і будуть в кінці додаватись і будуть перекладатись на кінцевого споживача. Приблизно це буде по 5%. А так само і томати, і огірки, які зараз є тепличними, але і основного борщовий набір – це картопля, буряк, цибуля, морква, капуста – вони також не збережені, тому а їх вартість кінцева буде залежати від збільшення витрат собівартості. Крупи та борошно дорожчати не будуть, обіцяють експерти, через рекордний врожай зернових. Соняшникова олія за рік подорожчала на 60%. Ціни підскочили через експортні апетити виробників. До 90% продукту йде на експорт, тому ціни для українців формуються в залежності від міжнародних. Якщо курс долара зросте, подорожчання олії не уникнути. Не додають оптимізму і ціни на м'ясо. За кілограм доведеться доплатити гривню, а то й 2. Ну, зараз свинина коштує десь 65 гривень за кілограм. Влітку вона десь була 67-68. Якщо брати м'ясо птиці, то це десь приблизно стабільне. Це 36-37 гривень за тушку. Ну, а яловичина десь 84-85, теж відносно стабільний рівень цін. Загалом за рік харчі в магазинах подорожчали в 1,5 рази. Про це свідчать дані Держстату. Знецінення гривні – головна причина зростання цін на продовольство. Втім, прогнози експертів невтішні. Новий ціновий стрибок українців чекає вже з нового року. Українські тракторобудівники у тренді. В Харкові збудували агрегат на електротязі і обіцяють запустити в серію. Літієво-іонні батареї дозволяють не глушити мотора від 2 до 4 годин. Це якщо із плугом у полі. У транспортному режимі агрегат буде їхати усі 8 годин. Електропомічник може транспортувати причіп вагою 2 тонни із швидкістю 40 кілометрів. Ціна такого електрочуда у межах 15 тисяч доларів. Виробники вже обіцяють розробити цілу лінійку таких тракторів.